Суд по делу о госизмене Виктора Януковича переносить не будут. Ходатайство адвоката беглого президента отклонили. Тот просил отсрочить заседание, пока он не поговорит с клиентом лично. Максим Гераська, государственный защитник Януковича, рассказал суду, что ездил в Ростов-на-Дону и даже нашел место, где живет подзащитный, но его не оказалось дома. Судья решил, что это не причина переносить процесс, поэтому следующее заседание состоится 25 октября. Я вважаю за необхідно це погодження правової позиції з клієнтом. Я поїхав в Російську Федерацію, спробував погодити правову позицію. На жаль, у зв'язку з тим, що не було клієнта на місці, я не міг його попередити по телефону, бо не знаю, як з ним зв'язатися. Без погодження правової позиції буде порушено право на захист. Шановний захисник був є адвокатом за призначенням, має добросовісно, сумлінно виконувати свої обов'язки по захисту свого підзахисного, забезпечуючи і гарантуючи так само, як і сторона обвинувачення, йому доступ до правосуддя. З огляду на викладені всі твердження, оголошені захисником, вважаю безпідставними.